На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Горбілаша вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. 10 днів до сезону. Як у Запоріжжі готують пляжі? 100 зелених дворів. Що треба зробити, аби дітям було де грати? Що таке айстра та яке відношення вона має до художньої гімнастики? Група не дуже швидкого реагування і не дуже кмітливого. І з 1 червня у Запоріжжі офіційно розпочнеться пляжний сезон. Наразі комунальники активно облаштовують території відпочинку біля Дніпра. Сьогодні зранку працювали на центральному пляжі, чистили пісок. Раніше обходились граблями та збирали сміття вручну. Завдяки сучасній техніці зараз цей етап проходить вдвічі швидше. Ежегодно при открытии летнего сезона мы выполняем полностью очистку песка на всем центральном пляже. На сегодняшний день выполнены ремонт, окраска малых архитектурных форм. Вы видите пляжное оборудование, это и раздевалки, и теневые навесы. На сегодня уже установлен на навесах теневая сетка, которая защищает на 80% от солнышка, дает тень. Вже завтра комунальники розпочнуть облаштування фонтанчиків із питною водою та місць для душу. Далі обов'язкова перевірка готовності пляжу до експлуатації і лише потім офіційно оголосять про початок пляжного сезону. Робимо пробний пуск завтра по питьовій воді. Виконуємо в середу, в четвер беремо аналізи води питьової ріки і аналізи піску. Естественно, приглашаем, как и всегда, создается комиссия и принимается пляж в эксплуатацию для летнего периода. Заради комфорту власних дітей фіналісти проєкту «100 зелених дворів» у Заводському районі отримали сертифікати на будівництво дитячих майданчиків. Усі проєкти люди створювали власноруч, і незабаром на подвір'ях з'являться нові сучасні зони для дозвілля юних запоріжців. ОСББ «Радіатор на 50» існує вже 2 роки. За цей час, кажуть мешканці, встигли навести деякий лад у будинку та перейти до благоустрою прибудинкової території. Почати вирішили з дитячого дозвілля, адже єдине місце для прогулянки місцевих дітлахів, яких, до речі, тут більше 200, ось цей занедбаний майданчик, який вже у кілька разів старший за малечу. Так як я працюю, муж працює, дитинок, ми не завжди можемо вийти в парк гуляти. К сожалению, в этом году у нас вообще реконструируется парк, и детям гулять негде. Поэтому нам нужна площадка, чтобы можно было... Ребенок, лето наступает, в квартире сидеть, к сожалению, это очень... Некомфортно. Тому мешканці будинку вирішили створити проект дитячого майданчика своєї мрії та представити його на розгляд експертів Зеленого центру «Метинвест Запоріжжя» в межах конкурсу від громадської спілки «100 зелених дворів». Вот у нас генеральний план. Вот здесь буде спортивна площадка для підлітків, це дитяча площадка для діток. Вот озеленення повністю. Також на майданчику планують встановити лавки та столи, а ще відгородити ігрову зону від проїжджої частини, каже голова ОСББ. Все вот в такому заброшеному стані. І ми вирішили всі вместе, особливо це участвували у нас батьки всіх наших дітей, вирішили зробити такий проєкт і предоставити його на розсмотрення. І так вийшло, що ми війшли в десятку і отримали диплом фіналістів. Привітали переможців та вручили їм сертифікат на будівництво майданчика представники Зеленого центру «Метинвест Запоріжжя» та куратор проєкту у Заводському районі Віктор Бузько, який допомагатиме мешканцям втілити їхні ідеї. У нас сьогодні дітям негде грати, по-чесному. А ті площадки, які є, вони прийшли в таку негодність, що проще построїти нову, ніж займатися реконструкцією, реставрацією старої. Це просто нецілесообразно. Дети – это наше, даже не будущее, это наше сегодняшнее. Поэтому мы должны сделать все для того, чтобы подготовить, воспитать хорошее, здоровое поколение, которое будет отстраивать наш город и страну, и займет наше место в ближайшее время. Схожий проект до конкурсу «100 зелених дворів» подавали і мешканці будинку 69, що на вулиці Історичній. На даний момент ви бачите територію
ну, нашими силами, как могли, так почистили все такое. Ну, благодаря вот этому конкурсу, который мы выиграли, компания «Мединвест», у нас здесь будут совершенно другие условия. Для деток, конечно, гораздо более подходящие, потому что сейчас даже пробежать ребенок спокойно не может. Ну, старый асфальт и все такое. Усе, що потрібно запоріжцям, аби втілити свою мрію та зробити власний дім кращим – бажання та дружня робота над спільною метою, впевнений керівник громадської спілки «Зелений центр Мединвест Запоріжжя» Сергій Ільченко. У них є бажання, бажання зробити двір краще для себе, в першу чергу, для своїх дітей. І щоб з них вже брали приклад інші жителі, їх сусіди. Ми будемо в цьому допомагати і всесторонньо їх підтримувати. Для нас важливо, що є ініціатива. А ми, в свою чергу, звісно, всесторонньо, ще раз підкреслюю, будемо в цьому допомагати. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, ТВ5. Станом на сьогодні на диспансерному обліку Запорізького обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом перебувають майже 4,5 тисячі ВІЛ-інфікованих пацієнтів. З них трохи менше 50% вже на стадії СНІДу. До того ж, щонайменше 600 жителів міста щороку дізнаються про наявність у них інфекції. Запорізькі волонтери впевнені, аби зупинити хворобу, необхідно позбавитися байдужості. Не будь байдужим, зроби тест на ВІЛ. Із таким закликом до мешканців Запоріжжя звернулися волонтери благодійної організації «Мережа 100% життя». До Всесвітнього дня пам'яті померлих від СНІДу влаштували акцію «Ліки від байдужості». Ми хочемо нагадати про людей, які померли від СНІДу, і запропонувати людям пройти тестування на ВІЛ, що є дуже важливим для того, щоб зберегти своє здоров'я. На сьогодні на диспансерному обліку в Запорізькому обласному центрі з профілактики та боротьби зі СНІДом знаходиться 4446 ВІЛ-позитивних осіб. З них біля 1700 людей, які вже на стадії СНІДу знаходяться. Щороку в обласному центрі виявляють більше 600 нових випадків ВІЛ-інфікування. Якщо казати про місто Запоріжжя і Запорізьку нашу область, то місто Запоріжжя – це на четвертому місці знаходиться. На перших місцях – це місто Мелітополь, місто Бердянськ. Там скупчення менше людей, да, населення, але ВІЛ-позитивного населення більше. Нерідко приводом для зараження стає недостатня проінформованість людей щодо шляхів передачі інфекції. Аби це виправити, волонтери провели з містянами роз'яснювальну роботу. Які путі зараження ВІЛ-інфекцією, ви знаєте? Ну, перший розповсюджений – це половий акт, потім кров, зараження крові. Да. І третій – від матері к ребенку. Їх всього три. Тобто, відповідно, через рукопожаття, там, поцілуї і всі остальні контакти, да, не передається. Перехожим роздавали контрацептиви та символічні упаковки з ліками від байдужості. Закликали відповідально ставитись до власного здоров'я та бути толерантними із ВІЛ-інфікованими. Порадили під час щорічної перевірки здоров'я робити тест на ВІЛ. На акції його безкоштовно зробили усім охочим. Процедура тестування дуже проста. Ми, бажання людини, перш за все, ми використовуємо експрес-тест-системи. Ось так вони виглядають. Вони направлені на виявлення антитіл до вірусу імунодефіциту. Зараз це один із трендових методів тестування, використовується майже у всьому світі. Для цього потрібна лише кров з пальчика. І протягом 10-15-20 хвилин, в залежності від чутливості тест-системи, ця тест-система на 15 хвилин розрахована, буде результат тестування. Тільки вчасне виявлення ВІЛ-інфекції і термінове проходження антиретровірусної терапії допоможуть зберегти життя. Луїза Шубіна, Дмитро Сахно, ТВ5. Нагороду отримали жінки Запорізької області, яким присвоєне почесне звання України – мати-героїня. Серед них і мати 5 дітей Олена Нестерова. Жінка сама виросла в багатодітній родині і завжди хотіла створити таку ж власну. На захід прийшла зі своїми 2 доньками – наймолодшою 10-річною Оленою та 13-річною Христиною. Я хотіла мати, щоб у мене була опора на дівчинок і мальчиків, щоб їм не було скучно, як і буває один дитина, і він мечтає, щоб у них хтось був собеседник, друг, все-таки як рідна кров, воно ближче, ніж просто там друзі навіть. Моє щастя в дітях, і в сім'ї. Ми не можемо з мужем тепер представити, якби їх не було. Просто кожен особливий. Ну, мене більше всіх люблять. Это хорошо. Я очень люблю свою семью. Она мне нравится, и она хорошая. Когда я вырасту, то я тоже хочу себе большую семью создать, чтобы меня слушались, чтобы были хорошие дети.
весело, очень редко бывает скучно и вообще хорошо проводить время. Но мне кажется, это слишком тяжело, потому что много детей, каждому нужен уход, за каждым нужно ухаживать, надо помогать всем. Звання мати-героїня присвоюється жінкам, які виховали до 8-річного віку 5 та більше дітей, в тому числі і всиновлених. Сьогодні це звання отримали 11 мешканок Запорізької області. Усього, за інформацією обласної ради, цим званням нагородили вже більше, ніж 1500 жінок в регіоні. Це, мабуть, сама відповідальніша і сама почесна місія – це коли мати виховує 5 і більше дітей. Я сам батько 5 дітей, знаю, як це важко, і коли бачу, що в деяких сім'ях і по 8, і по 9, і по 7, то я вважаю, що це цим жінкам треба за життя ставити пам'ятники, але я вважаю, що саме краще повага і пам'ятник – це відношення їхніх дітей. Це те, що вони випускають в світ особистості. Відтепер все українське. Зо 30 українців з інвалідністю беруть участь у запорізькому фотопроєкті «Сильні духом». Наче професійні фотомоделі, вони приміряють нові образи, в яких позують перед камерами. Готові світлини презентують в одному з виставкових залів Запоріжжя. Про перший знімальний день – Луїза Шубіна. Довірлива Білосніжка, чуттєвий Едвард Руки-ножиці та відчайдушна Герда. Перші учасники третьої хвилі фотопроєкту «Сильні духом» потроху перевтілюються в образи улюблених казкових персонажів. Спробувати себе у ролі професійних фотомоделей зможуть 30 учасників з усієї України. На цей раз я, як організатор, вирішила зробити її всеукраїнською. Тим самим підключив і дав можливість людям з інших городів України також прийняти участь в якості моделі. Всі моделі – це люди з інвалідністю. Сьогодні тільки перший день зйомок, тільки перші 5 моделей перевоплотяться і стануть тими, ким стануть. Ну а далі буде на протяжені місяця приходити зйомочні дні. Мар'яна Сембатян втретє стане моделлю. На цій фотосесії дівчина перевтілиться в образ чарівниці Малефісенти, героїні фільму «Чаклунка». Любимий чоловік приїхав і обрізав її крилля, тим самим сподвигнув її в злої жорстокій місті. Ну, а потім зритель бачить, що вона добра, біла і пушиста. Насправді, мені знайоме то чувство, коли близький чоловік, якому ти довіряєш, обрізає тобі метафорічні крилля. Тому, відмітивши для себе таке сходство з Малефісентою, я вирішила, що я обов'язково воплощу її образ. Аби надихнути людей з особливостями руйнувати стереотипи та жити наповну, до участі в проєкті зголосилась долучитися Алла Мурідіді. Команда професіоналів створює її образ Білосніжки. Мені хотілося б показати, що люди з інвалідністю також можуть бути в якості моделі, не повинні стіснятися свого статусу, образу, і щоб, може, інших людей це змотивує, вдохновить, показувати себе, участвувати, бути активним. Кілька годин на перевтілення, і моделі готові позувати перед камерами. Фотограф Інна Познякова каже, із завданням справляються. Так як це у мене вже третій сезон «Сильний духом», я вже всіх знаю, мені дуже добре, дуже комфортно вже з ними. А на першому сезоні, звісно, було необычно, непривично, тому що є нюанси роботи. Але взагалі, як би, зараз трудностей взагалі ніяких. Тобто ти знаєш, що ти хочеш, моделі знають, чого вони хочуть. Вони вже навчені першими двома сезонами у нас зйомок. Вот. І зараз це просто дуже цікавий такий для нас проєкт, який більше йде ціль не просто відсняти вже, а далі у нас стоїть ціль провести, донести как бы інклюзію, вообще проблеми людей з інвалідністю уже нашому обществу. Готові світлини усі охочі зможуть побачити восени. Луїза Шубіна, Дмитро Сахно, ТВ5. Файнокрай, місць заводчанка та родинні справи Зідана. Про це та інше далі у нашому випуску. Інтелектуальний чемпіонат у Палаці спорту. Як у Запоріжжі грали у що деколи. Шоу на воді не тільки подивитися, а й спробувати. Біжать всі, як в обласному центрі відзначили Олімпійський день. Моя поліція мене береже, але це не точно. Чемпіонат у Палаці спорту. Така новина навряд чи когось здивує. Але у суботу на арені юності змагалися
«Інтелектуали». Адже тут відбувся великий турнір «Що, де, коли», в якому взяли участь 140 команд. Про перебіг розумових перегонів дивіться далі. Это еще не факт. Будьте добры, чтобы не падать. Если это будет на спид, то это так начинает плавать. 18 лет. Команда «Корнішони» – дев'ятикласники гімназії номер 28, рішуче налаштовані на перемогу. Вирішили спробувати свої сили у «Що, де, коли», бо полюбляють інтелектуальні ігри та вірять у свої сили. Мы смотрели вопросы, нам их задавали в классе, мы более-менее знаем, что будет происходить. Надеемся на то, что мы все сможем. Настроены на победу, не переживаем. Серед учасників – школярі, команди студентів, колективи фірм та підприємств Запоріжжя. Олена разом з колегами з титано-магнієвого комбінату постійно бере участь у різноманітних іграх. Дізнавшись з Фейсбука про таку масштабну гру, вирішила – треба йти. У нас на комбінаті часто проводиться ігра «Що, де, коли», квіз. Проводится, и мы всегда участвуем, принимаем участие. Даже если мы не победим, не страшно. Самое главное – участие и весело провести время. А когда проводятся такие мероприятия, то коллектив становится еще дружнее. Приєднався до інтелектуальної гри і заступник міського голови Запоріжжя Анатолій Пустоваров. У минулому році Запоріжжю вдалося встановити рекорд за кількістю команд, але його перевершив Харків. Цього року організатори запрошували городян встановити новий рекорд України. На жаль, не вдалося. Але власний минулорічний Запоріжжя все ж таки покращило. Порядка 800 чоловік прийняло участь. Це говорить про те, що інтелектуальні ігри, а значить інтелект, знання, образування, командна гра, тому як це командна гра, вона не чужда запорожцям. Дуже приємно, що Запоріжжя підтримує інтелектуальні ігри, значить ми будемо продовжувати це робити. Гру «Що, де, коли» у Запоріжжі проводять вдруге. Цього року в інтелектуальному бою взяли участь 139 із 145 заявлених команд. Змагання проходили у два тури по 15 запитань. У нас дуже крутий ведучий, це ведучий офіційної гри «Що, де, коли». Теми дуже широкі, питання готував ведучий гри Олександр Андросов. Ніхто цих питань не знає, і тематика питань буде дуже широка. А найбільше правильних відповідей дала команда «Чарлі Чучу». Їх і дві команди призерів нагородили кубками та наручними годинниками. Наступного року організатори сподіваються залучити до інтелектуальної гри ще більше запоріжців та побити рекорд України у 500 команд. Анастасія Безземельна, Іван Дем'яненко, ТВ5. Виступи артистів, ярмарок професій та виставка спецобладнання. 10-й фестиваль мистецтва, науки та культури «Файнокрай» вразив запоріжців масштабом та різноманіттям локацій. Діти могли безкоштовно покататися на атракціонах, побути поліцейським чи рятувальником і посидіти за кермом пожежної машини. Все про інші деталі свята у наступному сюжеті. Сцену масштабного родинного свята запалюють фіналісти творчого конкурсу 10-го фестивалю мистецтва, науки та культури «Файнокрай». Подивитися на виступи найталановитіших конкурсантів прийшли кілька сотень запоріжців. На них чекає справжня феєрія цікавинок, діляться організатори. Ми зробили, наприклад, ще насиченішу програму, ще більше смачних і корисних, і пам'ятних подарунків. Плюс так, як проєкт ювілейний, його прийшли привітати зіркові артисти так само. Головна мета цього фестивалю – це об'єднати родини, це допомогти людям знайти нових друзів. Ну і, безумовно, це можливість показати себе і просто відпочити культурно і таким моментом розпочати цікаві канікули. Навколо головної сцени фестивалю розгорнувся ярмарок професій. Юні запоріжці могли спробувати себе в різних ролях – від державного виконавця до рятувальника. Головне управління ДСНС України в Запорізькій області розгорнуло пересувний консультаційний пункт, в якому головне управління навчає жителів міста Запоріжжя правилам поведінки в різних ситуаціях при знаходженні вибухонебезпечних предметів. Також представлена пожежна техніка, якою люди нашого міста можуть ознайомитись. Неабиякий ажіотаж викликали поліцейські, службові автівки та БТР. Охочі могли не просто сфотографуватися біля техніки, а й обстежити її зсередини. Так, дуже необычно. Мені дуже понравилось. Я просто, вообще, ощущения непередаваемые. Ты главный можешь арестовывать людей, такой, всем
командир все. Сюрпризом на цьогорічному фестивалі став кулінарний майстер-клас. Керівник юридичного відділу профспілкового комітету комбінату «Запоріжсталь» Ігор Чумаченко навчав дітей готувати перекус металурга. Ми будемо листя салату їсти, помідори і курку. Ні, це треба перемішати все. На комбінаті «Запоріжсталь» поділяють головну місію фестивалю – родинне воз'єднання. Тож такі заходи підтримують системно. Фестиваль «Пайна край» – це яскрава візитівка нашого міста. Це щорічне свято, яке ми проводимо в День Європи, в неділю, де ми святкуємо такі важливі свята – День сім'ї, родинні свята. І я бачу, що більшість наших мешканців залишили свої справи вдома, прийшли з дітьми на це свято, тому що такі миті проведені дітьми з батьками, батьки з дітьми, вони безцінні. І Запоріжсталь впевнено кожен рік підтримує такі заходи. Луїза Шубіна, Дмитро Сахно, ТВ5. Запорізькі переливи бандури. Вже четвертий фестиваль під такою назвою відбувся в обласному центрі. Юні музиканти зі всієї України зібралися біля Запорізького дуба. Вони змагалися у кількох номінаціях, а їхню майстерність оцінювала професійне журі. Подробиці далі у сюжеті. Гала-концерт четвертого фестивалю конкурсу «Запорізькі переливи бандури» відбувся біля Запорізького дуба. За перемогу діти змагалися у двох номінаціях – бандурист-інструменталіст та бандурист-вокаліст. І кожна ця номінація, вона розділюється на категорії – віковій. Малесенькі, трошки старші і зовсім старші. Вражають, звичайно, ці малесенькі. Вони такі гарні, вони такі вільні, вони дивляться в зал, вони нічого не бояться. Більшість музикантів беруть участь у подібних конкурсах не вперше. 15-річний Ілля грає на бандурі вже 7 років. Каже, свій інструмент обрав випадково. Ми якось йшли по музичній школі, я хотів вибрати собі якийсь інструмент. І почув якісь дивні, цікаві звуки. Ми йшли на звук, просто зайшли в клас. І мені дуже сподобалось, як він звучав, як взагалі бандура, як на ній грати. Це дуже цікаво. Хлопець зізнається, найважливіше при підготовці до конкурсу – правильно обрати музичний твір. Він має бути технічним, щоб показувати свою техніку. І різнобарвний, контрастний. І ще такий, знаєте, музичний, щоб виконавець грав і він його пропускав через свою душу. А ось для Романа «Запорізькі переливи бандури» – це перший конкурс за межами рідного міста. Звичайно, не вивав, тому що на це місто з'їжджаються всі бандуристи. Тут так багато людей, в кожного свій твій, в кожного свій характер. Юний бандурист зізнається, чимало натхнення він отримав від величного дуба, біля якого і проходили творчі змагання музикантів. Мені це дуже подобається, проте це є ще й заслуга природи, бо якби йшов дощ, ми б не могли побачити цього всього, ми б не могли насолодитися цвіньканням пташок та запахами квітучих квітів. Так що мені це подобається і я знаходжу в цьому певний позитив та натхнення для програвання нових творів. Учасників та переможців фестивалю відзначили дипломами та пам'ятними нагородами. Представники міської влади кажуть, такі конкурси – найкращий спосіб підтримати обдаровану молодь та популяризувати українські народні інструменти. Дуже приємно, що наша культура, наша пісня, наша мова, наша музика звучить. Сьогодні дуже багато гостей зі всієї України. І саме приємно, що тут наша талановита молодь, наші діти, наші музичні школи. Анастасія Остапенко, Дмитро Сахно, ТВ5. Хто хоче друга за 10 тисяч гривень? У Запоріжжі відбулася масштабна виставка котів. До міста завітали зі всієї України, оцінювали вусатих-полосатих міжнародні судді з Польщі, Білорусі та Литви. З головними учасниками котофоруму знайомилася наша Анастасія Безземельна. Британський кіт Айсберг – яскравий представник своєї породи. В Англії вважають, що її представники – потомки чеширського кота з відомої книжки «Аліса у країні чудес». Айсберг має блакитну шерсть та дуже спокійний характер. Вусеню 7 місяців і він не пропускає жодної виставки. По характеру он очень добрый. Британцы, они вообще очень добрые. Ну, вот такие вот. Он, конечно,
как сказать, руки не любит. Захочет – сам придет, не захочет – не придет. На виставці «Айсберг» брав участь у конкурсі серед кошенят. Конкурував він з майкуном та шотландською білою кішкою і став переможцем. Вирішальним для маленьких чотирилапих стала їхня самопрезентація. Завжди буває складно, спеціально між різними породами, звісно. Но мы выбираем всегда лучших котят в своей породе. Примерно был прекрасный британец, который выиграл этот конкурс. И он был очень компактный, очень крупный. И по стандарту своей породы он был абсолютно, можно было бы ему дать 99 баллов на 100. И был такой же самый Scottish Fold длинношерстный, с прекрасными глазами. Но разница между ними была такая, что прекрасно показывал сам себе британ, а белому скотчу уже не хотілося, він вже там мрчав і вже не показував сам себе. На виставці представили близько 130 різних порід – пісочного кольору сибірські кішки, маленькі сфінкси та домашні короткошерстні кошенята різного окрасу, з деякими можна було погратися. Ми проводимо ежегодно 4 виставки. Це наша весенняя виставка. Вот, приезжают к нам из многих городов Украины. Каждый эксперт имеет лицензию, которая дает право ему судить эту породу. Поэтому профессионалы, они определяют лучших из лучших. Иногда им бывает очень трудно это делать. На виставці можна було придбати кошеням. Залежно від породи, маленький вусань може коштувати від 1000 до 10 тисяч гривень. Анастасія Безземельна, Іван Дем'яненко, ТВ5. Найкрасивішу та найталановитішу обрали у Заводському районі. 5 учасниць від промислових підприємств міста демонстрували свою красу і таланти, а відкрили деякі секрети підготовки до конкурсу. Хто отримав титул «Міс Заводчанка», розкаже Тетяна Кучеренко. На сцені Палацу культури Заводський вже улюблений конкурс мешканців району «Міс Заводчанка-2019». Упродовж кількох тижнів представниці району готували танці, дефіле та пісні. Більшість дівчат участь у конкурсі краси беруть не вперше. Кажуть, подобається магічна атмосфера, у якій мають можливість розкрити свої таланти. Во-первых, это очень много знакомств, очень много ты можешь для себя что-то взять. И во-вторых, то, что ты общаешься со всеми, с девушками, это все, это репетиция, это все очень интересно, и поэтому это, я считаю, что это классно. Свої підприємства на конкурсі представили дівчата з комбінату «Запоріжсталь», «Запоріжвогнетриву», титано-магнієвого комбінату та ливарно-механічного заводу. Також цього року до конкурсу долучився «Метінвестпромсервіс». Усі учасниці зізнаються, підготовка потребувала чимало часу. Так як я мама двох дітей, це було дуже морально і психологічно важко відірватися від своєї сім'ї і предоставити себе на якесь час для участі в цьому конкурсі. Було важко, мабуть, організаторам нас всіх зібрати в кучу, тому що дівчатки, кожна зі своїм характером, і потрібно було організатору підійти до кожної дівчинки, як психологу. А оцінювало дівчат журі, до складу якого увійшли представники міської влади та підприємств. Вроді би металургічне підприємство, да, мужчини, сталь, кирпич, якісь огромні там металургічні агрегати і красиві, молоді, юні дівчатки. Вони, як будь-яка жінка і дівчинка, хочуть бути красивими, щоб їх любили, щоб їх красоту оцінили по достоїнству. Депутат Запорізької міськради Ігор Чумаченко у складі журі конкурсу краси не вперше. Каже, переможницю завжди обирає серцем. По-перше, це візуальний такий принцип. І далі це серце і душа. От я, моє таке відношення до жінки. Так, серце і душа. І іншого немає, і я думаю, для кожного чоловіка і не буде. Це дійсно свято. Свято гармонії, краси, вдосконалості, десь тендітності. І мені дуже приємно. Але важливо, щоб пам'ятати, що сама складна робота на цих конкурсах – це на сцені і в журі. За результатами глядацьких та суддівських голосувань, переможницею стала учасниця від Запорізького титано-магнієвого комбінату Катерина Безкороваєва. Усі конкурсантки отримали у подарунок від спонсорів цінні призи. Тетяна Кучеренко, Едгар Копитов, ТВ5.
Аквабайкери, яхтсмени, сапери та інші демонстрували свої навички під час шоу водних видів спорту. Захід у міському яхт-клубі відбувся вдруге та зібрав сотні запоріжців. Гості на деякий час навіть змогли стати справжніми спортсменами. Про родзинки цьогорічного заходу дивіться далі. Яскраве шоу від аквабайкерів, яхтсменів та інших представників водних видів спорту змогли побачити усі охочі, які завітали до міського яхт-клубу. А також спробувати свої сили на сапі та позмагатись на каяках, аби відчути усю силу водної стихії. Величезні надувні дошки, весла та багато іншого спорядження – це локація представників водного виду САП. Він досить новий у нашому місті та вже збирає десятки поціновувачів. Адже на цих дошках можна кататись, рибалити та просто відпочивати. Перевірити це на собі могли усі присутні. Для них обладнали спеціальну трасу. САП – це взагалі, я б не назвав би його спортом, але цей спорт також. Він набирає зараз оберти як спорт, але взагалі це фан. Це розвага, це повна свобода. На дошці можна просто загорати на ній, можна займатися йогою, можна фітнесом, будь-як можна використовувати дошку. Тобто, перш за все, це розвага. От. А от потім це вже переросло в дещо таке спортивне. Поруч із саперами свої човни розташували яхтсмени, які розгорнули вітрила та вийшли на воду, аби показати усю свою майстерність. Серед них і Кирило Смирнов. Разом зі своєю яхтою «Оптиміст». Каже, із часом бажає спробувати свої сили на більш швидкому човні. Лазер. Це найшвидший клас із одиничних яхт. Тобто у них більший корпус і більше парус. І на них легше ходити. Зі своєю яхтою я вже давно працюю, вже як год. Я на ній їздив і на соревнування, і на тренуванні їжджу. Моя своя яхта, вона дуже комфортна. Вона називається «Оптиміст». «Оптиміст» це означає весела, гарна. Стати частиною водного шоу та взяти участь у гонках на каное, драгонботі, сапах та аквабайку міг кожен охочий. Регистрація проходила в інтернеті, в інстаграмі, в фейсбуці. Люди заранее себе записували, щоб вже не було ажіотажа лишнього. Якщо їх вийшло мало, то, звісно, ми їх додаємо. По масовості, як можемо, так і будемо всіх приймати. Да, це наш другий рік. Перший в тому году ми прийняли як клуб, це вже наше друге мероприятие. Я думаю, з кожним роком буде все краще і краще. Не менш видовищно на своїх водних конях мчали водою аквабайкери. На базі яхт-клубу функціонує школа з цього виду спорту. Зараз триває набір. Тренери запрошують усіх дітей прийти, спробувати власні сили та стати непереможними чемпіонами. Аквабайк – це виносливість, це сила, це реакція, це вміння орієнтуватися, як і в ігровому виді спорту, на трасі, що відбувається. Дуже важливо слідити не тільки за своєю технікою, пілотувати свій аквабайк, а ще слідити за 20 учасниками, які їдуть місто з тобою заїзд. Цьогоріч родзинкою шоу стали локації з ігрових видів спорту, баскетболу та великого тенісу, зіграти у який вирішила і Катерина Акульшина. Дівчині стало цікаво спробувати свої сили, адже не кожен день є така можливість. Мені розповіли батьки, дізналися у соцмережах. Ну, дуже стало цікаво, тому що не кожен день можеш спробувати побачити різні види спорту та пограти. Мені подобається цей спорт, тому що може накачати руки, ноги і краще здоров'я становиться. Окрім спортивної частини, на усіх присутніх чекала концертна програма. Кіра Овес, Іван Дем'яненко, ТВ5. Моя поліція мене береже, але це не точно. У Росії відзначились у лапках спецпризначенці Росгвардії. Спочатку вони запізнилися на заплановане затримання злочинців. Ну а потім під час погоні влаштували справжнє шоу. Вони намагались відкрити ворота в інший бік. Звісно, час було втрачено і правопорушники втекли. Ну а поліцейські вже стали героями. Кількість іронічних коментарів з приводу цього відео б'є всі рекорди.
Наразі це була остання інформація. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Гарних новин!